Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Перший тиждень Великого посту, і він має проходити для нас не тільки у духовній користі, а ще й у фізичній. Ось ми з отцем Василем, з татом, сьогодні прибираємо трішки тут біля будинку. Деревце, яке є сухеньке, ось таке, ми зараз будемо його пилити. О, бачите? Це є сухе. І воно вже є непотрібне. Це є мертве дерево. А новеньке, ось дивіться, можна посадити і воно виросте. Тому, бачите, навіть весна, вона відновлюється. Наша душа, вона відновлюється. Ну і ми повинні допомагати і своїй душі, і нашій природі, бо нам тут жити.